Прозорий суд є ознакою розвиненої та цивілізованої держави. Проте, як працює ця інституція, на жаль, мало хто знає. Але це ніяк не стосується цих школярів, адже вони завітали на екскурсію до суду, аби навчитися відстоювати справедливість. Цю ознайомчу екскурсію провели, власне, за ініціативи Ленінського районного суду, адже вважають за потрібним ознайомити дітей із механізмом роботи судової влади. Зазвичай на подібні екскурсії запрошувалися учні юридичних ліцеїв. Воно і не дивно. А от мати справу з дітьми загальних шкіл довелося вперше. Суддя Ленінського районного суду вважає цей досвід цікавим і правильним. Зараз це дуже актуально, тому що ми останнім часом отримали інші суспільні запити на суд. Якщо раніше судова влада була більш закритою, то зараз від судів вимагають відкритості і поширеності своєї діяльності. Тому сьогодні ознайомлення і якісне, і правильне ознайомлення з судом, з функціями суду, з завданнями, на нашу думку, це буде тою запорукою цивілізованого розвитку нашого суспільства в майбутньому. А для Дніпровського центру зайнятості це лише одна ланка у довгому ланцюзі профорієнтаційних заходів. Організатори вважають, що у такий спосіб особистим зануренням у середовище тої чи іншої професії учням простіше буде визначитися. В 2018 году Государственная служба занятости своим самым таким важным приоритетным направлением выбрала направление профориентации именно учащейся молодежи. Городской центр занятости совместно с областным центром занятости проводит такие мероприятия. И спасибо, мы благодарны Ленинскому районному суду, что принял у нас сегодня здесь. Приглашены учащиеся 8 класса 96-й школы. Детки очень заинтересованы в этой экскурсии, и я надеюсь, что она не пройдет для них даром. Для учнів підготували гру – імпровізований судовий процес. Дітям дали конфліктну ситуацію, в якій потрібно обрати винного. Бути суддею в цій грі випала честь владу. Він каже, що їм не заздрить, адже в мантії влітку дуже жарко. Проте спека не стала на заваді правильного рішення. Був трохи ознайомлений, але я ще тільки в 8 класі ми не вивчали правознавство. Але деякі основи я все ж таки знав. Наш класний керівник Микола Вікторович – він той самий викладач правознавства, він нас підготовляє до майбутнього життя, розповідає нам це все. Школярам ця юридична гра дуже сподобалася, а деякі задумалися про майбутню професію саме в цьому напрямку. Я сьогодні був в качестві адвоката одного з персонажей історії, яку нам розказали. Вот. Ну і виходить так, що я справився зі своєю професією. До цього мене вона не дуже цікавила, але в цей момент, коли все це відбувалося, мені навіть стало немного цікаво. Станіслав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.